продовжимо тему децентралізації та регіонального розвитку. І сьогодні до нашої студії завітав гість. Це Микола Дурман, експерт з регіонального розвитку. Добрий вечір, я вас вітаю в нашій студії. Доброго вечора. Давайте ми розкажемо нашим телеглядачам, чи є якісь результати, підсумки регіонального розвитку, власне, на Миколаївщині. І потім ви нам розкажете про, на якому місці саме, власне, наша Миколаївщина. Чи є якісь результати? Добре, дякую. Ну, можу сказати, що альтернативи децентралізації вже немає. Справа в тому, що ми рухаємося в цьому процесі доволі великими кроками. І на даний момент вже є певні результати, є певні досягнення. Є певні досягнення і в Миколаївській області, є певні досягнення і по всій Україні. Можу сказати, що в загальному рейтингу по децентралізації, який зводить Мінрегіонрозвитку, Миколаївська область знаходиться зараз на 10-му місці. Тобто ми більше середини України. Якщо розповідати про те, які досягнення є на Миколаївщині, то можу сказати, що на сьогодні у нас створено 20 об'єднаних територіальних громад. Ще готуються 3 громади до об'єднання. Пане Микола, за який це час створено? Це за час, починаючи з 2015 року. В 2015 році була створена перша Куцурубська об'єднана територіальна громада. В 2016 році було створено ще 18 громад. Зараз у нас є, в 2017 році створена Дорошівська ОТГ, і зараз готуються 3, і ще в наступному, на 2018 рік, у нас дуже великий заділ, і там може бути доволі багато об'єднаних громад, які об'єднаються і дадуть поштовх до розвитку. Ось ці 20 громад, вони були створені за десь 2 роки. За два роки. Якщо порівнювати ось ці 20 громад, як процес цей відбувався? Може, в одній громаді він легко відбувся, в іншій громаді трошки більше часу. Від чого це залежить? Насправді, цей процес, процес об'єднання громад, доволі суттєво відрізняється від однієї громади до іншої. В залежності від того, насамперед, чи є бажання у людей і у влади на місцях об'єднуватися, і від кількості громад. Тому що, наприклад, об'єднати, у нас є громади, які об'єднують по 23 населених пункти, узгодити між ними інтереси цих населених пунктів доволі складно, і тому бувають доволі довгі перемовини. Бувають громади, які об'єднують в собі 2-3 населених пункти, там об'єднання проходить доволі швидко. Якщо коротко, пане Микола, які плюси об'єднання громад для місцевого населення? Ну, для місцевого населення це перш за все можливість розвитку. Тому що держава стимулює об'єднані територіальні громади і стимулює ті громади, які ще не об'єднались до об'єднання, через надання їм певних преференцій. Наприклад, основна із таких преференцій – це те, що об'єднані територіальні громади користуються в бюджетному процесі всіма правами, які раніше належали, ну і зараз належать містам обласного значення. Тобто фактично це дуже великі повноваження у частині надходження коштів і в частині розподілу коштів. Наприклад, громаді залишається 60% ПДФО, податку на доходи фізичних осіб, які раніше належали районним центрам. Можу сказати, що у порівнянні з 2016 роком за до серпня у нас є статистика. Так от, у порівнянні з січнем-серпнем 2016 року і січнем-серпнем 2017 року перевиконання доходів бюджетів об'єднаних територіальних громад складає 140 мільйонів. Тобто ми як брали? Брали доходи громад, які входили, які тепер входять до ОТГ, сумували, і тепер доходи об'єднаних територіальних громад. Так от, перевищення на 140 мільйонів або майже в 3,5 рази. Тобто в 3,5 рази зараз у громади залишається більше коштів на розвиток. Крім того, держава дає громадам ще такий інструмент, який є тільки у об'єднаних територіальних громад. Це державна субвенція на розвиток інфраструктури. За допомогою цієї субвенції можна ремонтувати дороги, можна ремонтувати школи, можна ремонтувати дитсадки, медичні. Тобто це все те, що складає інфраструктуру. Якщо ми кажемо, що 20 років незалежності та навіть і раніше дуже мало вкладалося гроші в розвиток інфраструктури, то саме на цьому етапі ми можемо казати, що, наприклад, на Миколаївську область у 2017 році виділено майже 90,5 мільйонів гривень саме на розвиток інфраструктури. І наші громади беруть ці гроші і на них
покращують якість водопостачання і водовідведення, покращують енергоефективність шкіл. А скажіть, сама громада вирішує, на що будуть виділені кошти? Да, кожна громада складає свій план соціально-економічного розвитку на рік, а зараз на 3 роки. І це обов'язкова умова децентралізації складати у цей план? Ні, це обов'язкова умова отримання субвенції. Тому що держава каже наступним чином, ми можемо дати вам гроші, але ми хочемо, щоб ці гроші ви витрачали планово. Тобто заплануйте те, що ви хочете, зробіть план соціально-економічного розвитку таким, як ви хочете, як ви бачите розвиток своєї громади і на ті цілі, які ви закладете в цьому плані соціально-економічного розвитку, ми даємо вам гроші. Скажіть, будь ласка, оці плани мають складати ж фахівці, адже люди, як то кажуть, звичайні люди, які проживають у тій чи іншій громаді, вони не освічені, звичайні люди. Має там бути команда фахівців на місцях. Да. Як ці команди створюються, чи є якась підтримка інформаційна, власне? Да, ну я представляю Миколаївський центр розвитку місцевого самоврядування, який діє за підтримки програми «ЮЛІД вперед з Європою» і створеною це. Про те, щоб далі розвивався офіс реформ, який дуже активно діє в Миколаївській області. І зараз наша програма разом з декількома іншими програмами надає дуже велику кількість консультацій, методичних допомоги. Ми спрацюємо надаємо консультації не тільки над створенням планів соціально-економічного розвитку, які створюються на 1-3 роки. Зараз дуже велику увагу ми приділяємо створенню стратегії розвитку громад, які розраховані вже на 7 років. Тобто, коли в нас є план, це 1-3 роки, і в нас є стратегія, то ми бачимо, що громада хоче прямувати в цьому напрямку. Громада хоче витрачати кошти держави, які вона їм надає, і власні зароблені кошти саме сюди. І по Миколаївській області є вже на сьогодні такі стратегії, пишуться мінімум для 12 об'єднаних територіальних громад. В наступному році, я думаю, що будуть залучатися ті 8 громад, які зараз уже поки що не охвачені, і ті нові, які прийдуть. І саме це дасть змогу не просто витрачати гроші, не просто їх проїдати, а бачити перспективи на майбутнє і бачити, яким чином залучені нові активи дадуть змогу розвивати ОТГ. Стосовно команд, які будуть це розвивати, можу вам сказати, що да, в певних громадах є кадровий голод. В певних громадах, не те, що сказати, відсутні, але недостатня кількість фахівців, які можуть покрити ті напрямки роботи, які взагалі потрібно зараз розвивати в ОТГ. Адже, насправді, якщо ОТГ дають права міст обласного значення, фактично вони стають на рівні районних центрів, то їм зараз доводиться створювати свої відділи освіти, свої первинні центри медичної допомоги, свої центри безпеки, які включають в себе і пожежні частини, і поліцію. Тобто, дуже багато є складових, яких зараз повинні управляти команди фахівців, команди влади в громадах. І тому задача наших центрів, задача інших проєктів саме навчити громади працювати в командах, навчити людей, які до цього не стикалися. І можу сказати, я недавно повернувся, ми їздили в робочу поїздку на північ Миколаївської області, це Казанка, Володимирівка, Новополтавка, які хочуть йти на об'єднання, так можу сказати, що у людей є велике бажання працювати в розвиток. Не просто проїдати гроші, а працювати в розвиток. І навіть якщо у них немає зараз всіх фахівців, які можуть охватити ці всі напрямки, вони готові навчатися, вони готові отримувати всю допомогу, консультативну, методичну, для того, щоб сформувати той кістяк, щоб сформувати ту команду, яка далі буде розбудовувати свою громаду і покращувати якість її життя її мешканців. Головне в цьому випадку не стояти на місці, а рухатися далі. Да. І ви в цьому їм допомагаєте. Да, ми завжди готові допомагати. Можу сказати, адреса нашого центру – це Адміральська 28/4. Ми завжди можемо допомогти нашим мешканцям Миколаївської області з тим, щоб вони могли отримати будь-яку консультацію. У нас в центрі є три особи, тобто є юрист, є директор центру і є 6 експертів, які
за різними напрямками можуть надавати консультаційні допомоги. Зараз, правда, пул цей формується, але можу сказати, що експерт з децентралізації і експерт з регіонального розвитку вже є. Ще планується експерт з надання адміністративних послуг, експерт з просторового планування і земельних ресурсів, який буде надавати, експерт з комунікацій і експерт з місцевих фінансів. Пан Микола, дякую вам за зустріч, завітали до нашої студії, всього найкращого і до побачення. І нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні до нашої студії завітав експерт з регіонального розвитку, це Микола Дурман, і говорили ми про децентралізацію та регіональний розвиток.